партія. Кандидатура професора, відомого юриста, правозахисника Володимира Василенка. Це надзвичайно вдала, чудова і дуже правильна кандидатура для того, щоб бути аудитором НАБУ. Людина, яка все життя служить справедливості, закону, представляв і відстоював інтереси України на найвищих міжнародних трибунах, заслуговує нашої всебічної підтримки. І я звертаюся до всього парламенту прийняти рішення і обрати Володимира Василенка аудитором НАБУ. Для того, щоб провести незалежний аудит і зробити так, щоб мільйонні зарплати, які платять українці, мільярдні зарплати, які платять українці на цю новостворену антикорупційну інфраструктуру, щоб ця інфраструктура реально працювала. Щоб знову людей не дурили, як і з відомою реформою справедливою судовою від президента Порошенка. 1% українців довіряє цій реформі. Зате кожному зарплати, кожному космічні пенсії, пільги і усе інше. Пенсіонерам, робітникам, селянам, бюджетникам кажуть, грошей немає на підвищення зарплат, на підвищення пенсій. На всіх інших, на прокурорів, на суддів, космічні гроші є. Треба повернутися обличчям до народу. Тому що ключове, чого хочуть українці – справедливості. Справедливості для себе, справедливості для країни, справедливості для своїх дітей. Команда Радикальної партії бореться за справедливість.